Чергова група львівських свободівців на чолі з головою Львівської обласної організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Миколою Зіньком вже у Києві та стали до бою у лавах батальйону територіальної оборони «Свобода». Вони будуть допомагати захищати столицю від ворога. Бійці тероборони у бойовому дусі, кажуть, надихаються перемогами наших військовослужбовців, які вже п'яту добу боронять країну від окупантів і готові дати агресору рішучу відсіч. Адже це наша земля. Ми свободівці, зараз відбуваємо на Київ. У Києві є дві свободівські формації, це є Карпатська Січ і батальйон територіальної оборони «Свобода». Відповідно, їдемо боронити Київ. Київ – це серце України. І всі, хто зараз має досвід бойових дій, я вважаю, що повинен бути там. Нагадаю, як повідомляють українські спецслужби, Путін має намір захопити українську столицю та встановити там керовану владу, а тим самим посіяти в країні хаос. Сьогодні влада столиці після суботнього рішення скасувала постійну комендантську годину. Раніше під час оборони Києва від російських окупантів загинула ветеранка батальйону «Січ» та полку спецпризначення «Київ» активістка Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Ірина Цвіла.